Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Садок без марок». Закалювання розсади – це процес зміцнення молодих рослин перед висадкою в відкритий ґрунт. Він полягає в поступовому зменшенні умов комфорту для рослин, щоб змусити їх розвивати більш стійкий стан. Рослинам потрібно звикати до вітру, палящого сонця, перепаду температур, але це не означає, що їх потрібно виносити в прохолодну погоду. Це може затормозити їх розвиток. Розсаду поступово, ненадовго, в пасмурну погоду або ввечері виносять на вулицю. У нас стає тепла погода в день, вночі ще прохолодно. Почала виносити розсаду ввечері після роботи на 30-40 хвилин, поступово збільшувала час. Через 5 днів залишила на півдня, бо в нас було пасмурно, зараз залишаю вже на день, а коли вночі передають 15 градусів тепла, то залишаю розсаду і на ніч. Звісно, що в квартирі таких умов важко дотримуватись, але можна використовувати балкон, лоджію. Розсада трохи поміняла колір, зі стійкого зеленого стала світло-зелена. Це процес цілком нормальний, рослина пристосовується. Томати трохи гірше перенесли перше закалювання, на деяких екземплярах є припалені. Трохи сонцем листочки, але зовсім не критично, томати непогано розвиваються на даний час. Ця розсада перенесла в мене дуже сильний вітер на протязі дня. Ми ранком винесли розсаду і уїхали на роботу. День піднявся дуже сильний вітер. Думала, буде набагато гірше, але всі рослини витримали. Трохи листочки проволоку йде, але загалом все добре. Пересаджую частину баклажанів в більшу тару, бо сильно виросли. Вони зараз в стані саджати в відкритий ґрунт. Хоча і сіяла не рано, як написано в підручнику, дотрималася всіх термінів з урахуванням висадки розсади в ґрунт в моєму регіоні. Все робили як звичай, ґрунт покупний, використовую постійно одного і того ж виробника. Посадка, полив теж не змінювала, крім ферментації ґрунта бакашами за 3 тижні до першого використання ґрунту. Вважаю, що ґрунт став поживний і сподобався рослинам. Всі короткі відео та шорти посадки насіння на розсаду перця, баклажанів, томатів можна подивитися під цим відео нижче по посилці під описанням. На розсаді перця вже почали з'являтися квіточки. Я їх зірвала, бо тоді коренева перестає гарно розвиватись та рослина витрачає силу на завість. Може, перець прийдеться пересаджувати. Взагалі перцю потрібна тара на розсаду півлітрову. Зверніть увагу на розсаду баклажанів. Посіяне насіння в один день 12 березня 2024 року паростки переросли в різний час від 5 діб до більше, ніж 3 тижнів. Це видно дуже добре по розсаді. Вона відрізняється розмірами. Сіяла різне насіння різних виробників. На мою думку, не перший рік на це звертаю увагу. Чим насіння старіше, тим воно довше всходить. Зверніть увагу на розсаду в стаканчиках під цифрами 3,5 та іншими 3,3-3,2. Насіння під цифрами 3,5 було свіже з терміном придатності до 28-го року. По насінню перця така ж картина, але по перцю не так кидається в очі різниці в розмірах розсади, вони якось вирівнюються. Насіння томатів теж різне, проростало також по-різному, але не з таким відхиленням, як баклажани. Взагалі, проростання насіння цього року дуже вдало, в середньому 95% спеціально рахувала. Ніякі добрива не використовую та не підживлюю розсаду до посадки в ґрунт. Перед висадкою в ґрунт планую пролити ґрунт метарезіном, через тиждень триходерміном і висаджувати в ґрунт. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!